Доброго дня, шановні присутні. Мене звати Оксана Малинка. Включіть, будь ласка, презентацію мою. Я із кафедри підприємництва і маркетингу університет нафти і газу. Я дещо знаю про маркетинг, скажімо так. І буду дуже рада, якщо частинка моїх знань буде для вас сьогодні цікавою і корисною. Зокрема, ми сьогодні поговоримо про вірусний маркетинг. Скажіть, будь ласка, яку у вас асоціацію викликає слово вірус? Швидке розповсюдження. А взагалі позитивна асоціація чи негативна? Негативна, так? Вірус, по ідеї, це щось страшне, погане, від вірусу хворіють і помирають люди. Вірус вражає комп'ютери і знищує дуже багато цінної інформації. Тим не менше, є віруси, які приносять користь і приносять прибутки, і то не маленькі. Іде мова про віруси в маркетингу, і їх дуже люблять маркетологи. Взагалі, що таке вірусний маркетинг як оригінальний цікавий прийом маркетингу? Так, щось пішло не так. Ми зараз підемо старим дідівським методом. Чи не підемо? О, підемо. Мені доведеться бігати туди-сюди, я так підозрюю, сьогодні. Загалом, чому ми зараз використовуємо це поняття і чому воно є актуальне? Вести маркетинг в сучасних умовах надзвичайно важко, тому що традиційні прийоми маркетингу зараз не працюють. Оскільки споживач став таким розбалуваним, можна так сказати, він має величезний вибір, зараз немає дефіциту товарів, є дефіцит споживачів. Для того, щоб захопити, привернути увагу споживача, потрібно дуже докласти зусиль великих і креативу, добре постаратися. Не стоїть питання, чи займатися взагалі маркетингом зараз, якщо ви цього не робите, вас на ринку немає просто. Причому ви можете навіть не здогадуватися, що ви ним займаєтеся. Для того, щоб займатися маркетингом, не обов'язково бути підприємцем чи бізнесменом. І викладач, і вчитель, і лікар, будь-хто може використовувати його в своїй діяльності. Часто маркетинг розуміють дещо викривлено, зводять його тільки до просування, тільки до реклами. Це те саме, що сказати, що автомобіль – це тільки колеса. Це далеко не так. Маркетинг – це є складна система, так само, як і автомобіль, який включає розмаїтий комплекс заходів, як створити справжню цінність для споживача, як перетворити споживача на лояльного споживача. Яким чином це можна робити? Застосовуючи оригінальні прийоми, от один із них є вірусний маркетинг. Чому він працює в сучасних умовах? Тому що, як вже я згадувала, привернути увагу споживача зараз доволі важко. Ми перевантажені інформацією. Чи знаєте ви таке поняття, яке називається ефект макулатурності? Воно означає, що 80% всіх журнальних статей ніхто ніколи не читає. Ми просто не встигаємо обробляти таку величезну кількість інформації. Чи знаєте ви, що щороку у світі з'являється понад 2 мільярди веб-сторінок, понад 18 тисяч журнальних нових журналів і понад 60 тисяч нових книг? Парадокс в тому, що на споживача, на сучасного споживача величезна кількість інформаційних повідомлень звалюється щодня, зокрема комерційних повідомлень. За статистикою, середній американець отримує за день близько 6 тисяч комерційних повідомлень. Житель великоукраїнського міста – від 200 до 1000, десь так, за різними підрахунками. Тому для того, щоб виробник запам'ятався і виділився серед такої величезної кількості повідомлень, він має докласти чимало креативу. А один бренд, одна торгова марка має не більше, ніж 5-6 хвилин на рік для того, щоб донести до споживача, які вона переваги пропонує. Тому ми використовуємо таке поняття, як вірусний маркетинг, яке це є тип просування, який є абсолютно не дуже затратний, він є бюджетний і не потребує значних вкладень. Споживачі самі просувають бренд, передаючи інформацію один одному. Яким чином це можна робити? Цікаво те, що немає чіткого правила успіху у вірусному маркетингу. Є якісь такі академічні основи, які можна прочитати, дізнатися, але нема гарантії, що вони будуть працювати на практиці. Тим не менше, запускати віруси можна, використовуючи базові принципи. Зокрема, це абревіатура STEPS, співзвучне до англійського кроки. Коротенько з ними розберемося. Отже, якою інформацією діляться споживачі? Чим ми хочемо ділитися? Тією інформацією, яка має в собі так звану соціальну валюту, social currency. Що це є таке? Нас зачіпає і ми передаємо ту інформацію, яка є оригінальною, екстраординарною і спрямована на подолання якихось стереотипів. Тригери, triggers, з англійської мови перекладається як збудники або те, що підштовхує до дії. Це такі невеличкі пам'ятки, нагадування, які спонукають споживача здійснити якусь певну дію. Емоції.
Це, напевно, основне у вірусному маркетингу. До речі, згідно статистики, знову ж таки, як ви думаєте, скільки із нас, який з нас відсоток, приймає рішення про купівлю товару, користуючись суто, виходячи із функціональних переваг і ціни? Тільки 10%. Цифра змушує задуматися. Тобто 90% всіх купівель ми приймаємо, керуючись не головою, а емоціями. Тобто ми фактично купуємо не товар, а емоційний зв'язок зі споживачем. Тому емоції надзвичайно важливі у вірусному маркетингу. Причому не обов'язково позитивні емоції має викликати ото повідомлення, яке виходить від виробника. Головне, щоб зачепити споживача, і він почав ділитися інформацією. Ну, приклад такий дещо жартівливий, можна сказати. Як було, як вирішили просунути вихід порнографічного журналу «Хаслер» у Великобританії? Не розпродані залишки тиражу розіслали поштою двом категоріям споживачів. Перші – це були католицькі священники. І другі – це були видні діячі консервативної партії. Як ви здогадуєтеся, піднявся страшний скандал, і пів країни дізналися про новий журнал. От маєте, як працюють емоції. Суспільство, паблік. Мається на увазі охопленість людей вірусом. З одного боку, здається, що вірус спрямований на ширшу категорію, споживачів на ширшу категорію, на ширшу аудиторію має більше шансів поширитися, але з іншого боку, часто буває, що віруси, які спрямовані на обмежену кількість, на обмежену аудиторію, наприклад, для людей з обмеженими фізичними можливостями чи для сімей з малими дітьми, працюють краще, тому що ми можемо мати знайомих таких, ми захочемо зробити для них щось приємне і корисне і поділитися такою інформацією. Практична цінність, practical value, безумовно, ми ділимося корисною інформацією. І історії, stories, ну, ми живемо категоріями розповіді, нам подобається бути учасником, відчувати себе частиною якоїсь розповіді, якоїсь історії. І, власне, історії – це є те саме безкоштовне сарафанне радіо, яке так цінують маркетологи. І згідно опитувань, власне, історіям, те, що нам рекомендують, розказують друзі і знайомі, ми більше довіряємо, ніж відверті рекламні агітації. Вірусні рекламні кампанії. От зверху реклама якого автомобіля? Nissan X-Trail. Думаю, ви бачили цю рекламу, так? Із тих принципів, які я перерахувала, тут задіюється основний practical value, практична цінність. Тобто іде акцент на що? Що автомобіль добре має щеплення з дорогою, маневрений, підвищені функціональні характеристики. Але коли запустили це відео, один розумник сказав, що я купив цю машину, але чомусь роботи з-під коліс не вискакують. Посміялися і почали поширювати між собою. Іміджу бренду це аж ніяк не зашкодило, навпаки, ще й підвищило впізнаваність. Тобто тут до практичної цінності ще й додалися емоції. На емоціях працює на категорії паблік працює нижній бренд Мілка, добре ми його знаємо. Свого часу провів дуже оглушливо успішну рекламну кампанію, яка стала вірусною, коли було випущено 10 мільйонів плиток, в яких не вистачало одного шматочка. Коли спантеличені любителі шоколаду почали виясняти, в чому справа, їм пояснили, що вони цей шматочок, якого не вистачає, можуть отримати поштою і переслати своїй другій половинці, чи своїм друзям, чи кому вони там хочуть, із персональним повідомленням. Надзвичайно була успішною ця рекламна кампанія і ухитрився виробник Мілка створити не тільки отой емоційний зв'язок між своїм брендом і споживачем, але і між споживачем і тими, кому вирішили той, хто купив шоколадну плитку, відправити оцей шматочок, якого не вистачало. Емоції. Як ви бачите, щасливий пацієнт, який перше побачив себе в дзеркало після ортодонтичного лікування, без брекетів. Це також цей ролик було знято взагалі без будь-якого там наміру зробити його вірусним або що, але він став вірусним. Оскільки ролик був знятий на підтримку іміджу клініки, скажімо так, і на зміцнення персонального бренду лікаря-ортодонта. Тим не менше, люди почали ним ділитися, і в інстаграмі він вже має понад 5 тисяч переглядів. Теж суто на емоціях, тобто показані емоції. Пацієнт задоволений, що нарешті він позбувся цього тягаря. Як можна вибудовувати рекламну кампанію із залученням вірусів. Є 7 таких базових підходів, які можна використовувати. Знову ж таки, нема гарантії, що вони у вас спрацюють. Але, тим не менше, партизанська тактика і пару таких цікавих прикладів. Її застосувала компанія WePay. Основний конкурент цієї компанії – компанія PayPal. Коли компанія PayPal вирішила зробити велику конференцію для своїх клієнтів, напроти приміщення, де це відбувалося, з'явилася величезна 600-фунтова брила льоду, яку підсунули їм конкуренти WePay. І це був такий дуже прозорий натяк, дуже такий посил цікавий.
Тому що з недавніх пір клієнти були незадоволені політикою заморозки компанією PayPal акаунтів, і вони не могли просто зняти свої гроші. Тобто ми не заморожуємо гроші, так як наші конкуренти. Робота з продуктом. Ще один такий підхід, формат контенту. Компанія Diamond Candles виробляє всього-навсього свічки. Такий варіант подарунковий, 80% аудиторії – жінки. Компанія намагається доколати всіх зусиль, щоб про неї говорили. І, зокрема, вона провела таку цікаву рекламну кампанію, коли традиційно в упаковку з тими свічками входить дешеве колечко. Але в декілька упаковок компанія навмисне підклала пару перснів коштовних з справжнім діамантом по 5 тисяч доларів. Пару там було споживачів, які це знайшли, були дуже приємно, м'яко кажучи, вражені. Розказали це всім і вся, і компанія заробила за рік понад мільйон доларів, тільки на свічках, завдяки отакій вірусній рекламі. Ще приклад. На досвіді базується контент. Фільм «Керрі» дивилися? Угу. Хтось дивився, хтось ні. Так, це такий ужастик, можна сказати. Так? В рамках переосмислення маркетингової стратегії цього фільму вирішили запустити вірус і зняли ролик із телекінезом у кафе. Причому найцікавіше було те, що відвідувачі, які на той час знаходилися в кафе, не знали, що це відео підстроєно, і вони сприйняли це всерйоз. Було дуже весело, не знаходячись там зі сторони, було дуже весело цим спостерігати. Тобто суть чого? Дівчина, яка обурилася на молодого чоловіка, який йшов попри неї і випадково перекинув каву за левій ноутбук кавою, вона на нього сильно розізлилася і почала трощити все силою думки у кафе. Фільми жахів – це є дуже добре, вони добре поширюються, про них говорять, діляться враженнями, але як зробити вірусну рекламу звичайних блендерів? Тим не менше, компанії BlendTech це вдалося. Вони запустили серію відео «Will it blend?», тобто чи воно перемеле дослівно, де наглядно продемонстрували, що ці блендери можуть перемолоти все, в тому числі і продукцію Apple. Тобто тут чоловік демонструє, як оцей блендер перемелює iPad. Серце кров'ю обливається, коли на це дивишся. Класичне вірусне відео. Це, певно, перший такий класичний ролик, який набрав багато переглядів на Ютубі. Власник компанії The Dollar Shave Club просто розказує про свою компанію з таким гумором, з дещо награним пафосом і в такій дещо абсурдній обстановці. Взагалі, зрозуміти ролик з першого разу важко, його треба декілька разів подивитися, але люди ним почали ділитися. Аналогічно, просування бренду відбулося успішно. Підроблений ролик. Так поступив бренд Nike Tempo Legend. Кросівки цього бренду носив Роналдіньо. І начебто він в кадрі якраз рекламує ці кросівки. Але на розчарування фанатів цей ролик підроблений. Цього ніхто не знав, і тим не менше він став вірусним. І нарешті ще один формат цієї відео без обману. Так поступив виробник камер GoPro. Тобто тут жодного обману немає. Відео демонструє, як пожежні рятують кошеня. По-перше, сам привід дуже зворушливий, ми всі котиків любимо, так дивимося на них із захопленням, з умілінієм. І по-друге, можна ще подивитися на неймовірну якість самого відео, бо камери справді знімають все з великою чіткістю. Підсумовуючи, хто може використовувати вірусний маркетинг і чи варто це робити? Будь-хто, і звичайно, що варто, але повністю на нього покладатися, йому довіряти я би не радила. Тому що часто так буває, що ви доклали величезних зусиль, ви згідно всіх академічних принципів розробили ту маркетингову кампанію, а вона не зайшла. І навпаки, ви придумали якесь таке не дуже розумне відео, а воно поширилося і воно стало популярним. Тобто бажано все ж таки використовувати, підкріплювати вірусні маркетингові кампанії ще традиційними маркетинговими прийомами і засобами. Але, тим не менше, це є інструмент доволі потужний, який дозволяє непогано заробляти. І це, як різновид того самого сарафанного радіо, яке так люблять маркетологи, новий інструмент, який по-новому зазвучав в умілих руках, можна так сказати. У мене все. Дякую вам за увагу. Скажіть, будь ласка, а є якась методика оцінки ефективності даного маркетингу? Як оцінити, наскільки це ефективно використовувати? Маркетологи можуть вибрати цей варіант. Як оцінити це? Як постфактум є методика, тобто можна судити за охопленням аудиторії, за кількістю поширень, і відповідно за кількістю контактів зі споживачем, тобто за кількістю купівель. Взагалі вірус вважається той, який набирає на такому місцевому рівні понад 10 тисяч переглядів. Я згадувала про ролик Nike, то він набрав понад мільйон переглядів на YouTube.